Я думаю, те саме, що й кожен українець, який живе на невелику зарплату, да, і думає, як прогодувати свою сім'ю. Кожен, коли читає ці повідомлення про мільйонні зарплати, задається одним питанням. А за що вони собі призначають такі зарплати? Що вони зробили? Ми хай закони покажуть, пишемо. Хай покажуть. Да, вони такі закони пишуть, що краще б не писали. Краще б жили, менше б вони ті закони писали. Вони закон пишуть, потім 100 разів його переписують. Бо лівою ногою написали той закон. Де економічне зростання? З чого повинна братися зарплата? З економічного зростання. Я дивився вашу першу частину, де ви питали чи казали, що от почали, може, себе, а потім всім іншим розійдеться. Це підвищення не розійдеться. Тому що для того, щоб підвищувати зарплати, має бути рост економіки. А в нас мінімальну зарплату в цьому році підняли на 300 гривень. Пенсію в 2020 році 12 мільйонів пенсіонерів на 63 гривні підняли. А міністру Мілованову 500 тисяч зарплата, генпрокурору 300 тисяч зарплата. До речі, коли брешуть і Разумков, що депутатам не підняли, брешуть. Кажуть скромно, так, да проіндексували на кілька тисяч. Так от депутат, крім зарплати, отримує ще депутатський фонд у розмірі заробітної плати. На круги виходить 100 тисяч гривень на місяць. Тому брешуть. Просто кажуть, мовляв, це не зарплата. Так ми ж говоримо про все, що він отримує. Так от якщо взяти все, що отримує депутат, десь у місяць 100 тисяч гривень і виходить. Я не проти високих зарплат, але не може бути зарплата аморальна. Країна, Україна – остання зарплата у Європі. Найнижчі зарплати в робочих людей. Як може влада отримувати? Он «Нафтогаз» собі виписує космічну премію 30 мільйонів доларів премії за виграш у Стокгольмському арбітражу. Але в мене питання, звідки взялися 3 мільярди гривень доларів, які ми відсудили в Росії? Це кошти, які українці і підприємства переплатили за несправедливу ціну на газ. Чому українцям не вернуть ці кошти? Чому посадовці «Нафтогазу» отримують премію 30 мільйонів гривень? Ви людям хоч по 300 гривень верніть, які вони переплатили космічні ціни за газ. От вони, уряд, розказують, що на 30% знизили вартість тарифів. Покажіть мені хоч одну людину, який знизили платіжку на 30%. А я отримую повідомлення, що люди платять більше, ніж платили минулого опалювального сезону. А вони лапшу на вуха вішають, що зменшили ці платіжки. Тому ключове, до речі, в оцих історіях із зарплатою космічних чиновників, головне, що тут, це аморальність. У них немає совісті. Вони забули все те, що обіцяли перед виборами, що казали вчителям, лікарям і так далі. Де вчителі, лікарі? Де їм підняли? Нічого не підняли. А собі підняли. Але нема худа без добра. Оця вся дискусія про космічні зарплати чиновників знову змушує підняти тему мінімальних зарплат. Давайте подивимося в сусідній Польщі. Мінімальна зарплата з 2020 року 16 тисяч 400 гривень. Як можна зупинити трудову міграцію з України, коли мінімальна зарплата в Україні 4 тисячі гривень, а в Польщі 16 тисяч 400 гривень? А в слідуючому 21-му году у Польщі мінімальна зарплата буде 23 тисячі гривень. Тому треба піднімати зарплати людям робочим. Це і рост ВВП. Це рост економіки, це рост добробуту українських сімей і зупинення трудової міграції. А вони що роблять? Вони піднімають зарплати собі і піднімають податки. В податковому комітеті Верховної Ради провели закон, де знову піднімають податки ренту на видобуток надра, на зелену енергетику і так далі. Хто від підвищення податків заплатить? Кожний українець. Тому що все це ляже у вартість продукції і залізу знову в кишеню до кожного українця.